Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу «На моїй кухні». Сьогодні я буду робити знову капусточку, чуть-чуть інакшу, і через що хочу вам показати. У більшості все буде йшло те саме, що ми робили на попередніх відео. Зараз я вам покажу різницю. Дивіться, будемо квасити її. У мене баночка на 2 літри. Я ще в себе знайшла баночку ось таку широку, широкою горловиною. І тепер на дно я кладу селеру. Селера придає такого, знаєте, ніжного-ніжного аромату. Селера тут безподобна штука. Її можна потім з'їсти, як вона вже є квашена, так що спокійно можете собі класти селеру і не бійтеся, що вона вам там зашкодить. Вона якраз робить ту ізюминку, яка дуже і дуже смачна. Я нарізала бурячок ось такими плястерочками. Бурячок. І кладу бурячок теж на спід. Зо 2 штучки. Тепер я ще буду класти отаку цвітну капусту цього разу. Минулий раз я не робила з цвітною капустою, а цього разу я хочу зробити. Нехай буде, бо з нею є смачно. Так само. І я ще хочу додати цього разу моркву. От я маю таку невеличку морквинку, ось таку. І я її зараз поріжу, так, щоб я її додала. Вона потім натягнеться тим таким запахом, тим соком, і вона теж дуже смачна. Я її нарізала на такі дрібненькі кусочки і теж сюди додаю. Ось так. Можна її так подовго різати, і хто як хоче. Тепер, і також я буду додавати і таку капусту. Кругленьку, звичайну капусточку, ось так, ось на такі кусочки я її порізала, бачите, ось на такі кусочки, такі невеличкі кусочки, і сюди буду складати, дуже добре оця горловина широка, вона безподібна, ще бурячка можна додати, бо нехай буде більше, щоб був колір гарніший. І треба складати так щільненько, знаєте, не так як-небудь напхати, а так його запіхувати, щоб одна біля другої капустинка, щоб більше вам помістилося. Тепер знову десь моркучку сюди можна поставити. Тепер таку капусточку додамо знову ж. І також я додаю червоний пекучий перець, пекучий, і він таку, знаєте, робить там. То така ізюминка в тій капусті, і та капуста так чуть-чуть, знаєте, попікує. Безподобна капуста. Я вже вам розказувала за неї. І я поставлю ссилочку в самому кінці відео, буде ссилочка на ту капусту, яку я попередньо показувала, робила. Ви собі зможете побачити це. Дуже і дуже смачно виходить. Рекомендую всім. Рекомендую, бо надзвичайно смачно. Що можу казати? Як воно смачно, то воно смачно. Так. Ще бурячка сюди дам. Тепер ще трошки такої капусти додавлю. Отак формуємо нашу, складаємо нашу баночку. Оця така велика, то я її дам наверх. А на низ сюди дам ще цвітної капусти. Дуже смакота. Тут така смакота виходить. Ой, то капець. Ну, вона кваситься 5-7 днів. Лаштуйтеся, що то скоро не буде за 3 дні. Бо така капуста натерта на шатківничку, то вона за 3 дні буде готова. А ця капуста, вона довше. Вона довше, але це вартує цього почекати і вартує посмакувати цю смакоту. О, тепер сюди дам ще селери трошки. Отак запхаю її. Треба так, що кажу вам, щоб було все щільненько. Тоді воно буде гарно і буде, знаєте, більше поміститься. О. Дам оцей кусочок. Вона вкваситься трошки, то вона чуть-чуть, зараз ще бурячка додавлю, то вона чуть-чуть зменшиться. Оцей бурячок сюди. Цей піде сюди. І зараз я, як вже то все понапіхую, я зараз вам покажу, як воно буде виглядати в кінцевому результаті, щоб ви бачили. Ось дивіться, яка виходить красотулька. Дуже гарно.
Така баночка, слухайте, симпатична. І тепер будемо заливати водою. У мене вода гаряча, приблизно 80 градусів. І даємо 2 столові ложки солі. 2,5 дамо, бо воно 2, то воно така, знаєте, якась вона нейтральна. А як даси 2,5, то вона якраз на 2-літрову банку добре є. О, помішаємо, щоб сіль чуть-чуть розчинилася. Волосся, лавровий листочок додати і перчик чорний. Ось так. І воно все разом в результаті дуже хороший результат виходить. Отак. Перчиків десь так 15 штучок чорних, щоб він нам позалітав скрізь. Ну, додай свого смаку. Заливаємо водичкою тею зі сіллю. А потім я ще з чайника долию зверху воду. Закриваю кришечкою і на 5-7 днів воно буде квасилося. Ну, десь так вже за один день до кінця, за два дні до кінця закваски вже капуста стає така дуже і дуже добра. Я люблю якраз таку, яка за два дні до закваски. Бо ця, що вже закваситься, вона вже трохи кисліша. А ця, що її ще два дні, вона обалденно смачна. Так що я зараз залию. Бачите, яке воно вже гарненьке стає. От, бачите, вже зайшло водою, бурячок пускає сік. Ось таке воно вже стає симпатичне. І ви вже бачите, я свою капусточку залила вже до кінця водичкою. І тепер ставлю її кваситися. Я вже вам казала, через 5-7 днів вона буде готова. О, так що я рекомендую таку капусточку зробити, то нема великих затрат. А капусточка виходить надзвичайно смачніша. Так що, будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коменти і підписуватися, хто ще не є підписаний. І до наступного цікавого і корисного відео. Па-па! Ви знаєте, я забула ще додати чесник. Ось так, один великий зубчик чеснику я розрізала. Якщо менше, то можете дати 2 і 3. І тепер цей чесник ставимо сюди також. Я його не чистила, він в мене втішив усі свої. Я тільки його помила і все. От тепер готово.